І далі Андрій Ковальський з новинами спорту. За почесний кубок Ліги чемпіонів бореться донецький «Шахтар». Напередодні гірники здобули другу перемогу в нинішній Лізі чемпіонів УЄФА і вийшли на друге місце у своїй групі F. Чемпіон України у Роттердамі здолав тамтешній «Феєнорд». Початок гри для українців був не дуже вдалим. Уже на 7-й хвилині ми пропустили 5-ту перерву м'яч перед собою, а Бергейс першим був на добиванні. Господарі могли забити ще, втім «Шахтар» вирівняв гру, а згодом і відігрався. На 25-й хвилині Бернард реалізував вихід сам на сам з воротарем. А на початку другого тайму невисокий зріст бразильця не завадив йому забити головою. Останні 15 хвилин гри були для «Шахтаря» вкрай нервовими через видалення Ракицького. Але навіть у меншості донечани втримали перемогу 2-1. Як я і очікував, це був складний матч. «Феєнорд» особливо потужно провів перші 10 хвилин, потім ми взяли гру під контроль, домінували. І так було аж до вилучення Ракицького. Рахунок матчу міг бути і нічийним, але я вважаю, що ми заслужено виграли. Ми мали багато шансів, але, на жаль, не використали їх. Виграючи 1-0, пропустили, і це, звісно, позначилося на команді. Поки ми не маємо жодного очка, але все ж покладаємо надії на матчі, що залишилися. Вірю, що ми ще поборемося в групі. В іншому матчі нашої групи F Манчестер Сіті очікувано переміг Наполі, пропустивши вже на 13-й хвилині 2 голи. Все, на що спромоглися італійці, забили городянам перший гол у нинішній Лізі чемпіонів. У такий спосіб Ман-Сіті з 3 перемогами лідирує 9 очок. Шахтар відстає на 3 пункти, посідає друге місце. Наполі третій з однією перемогою в активі. У наступному турі Шахтар прийматиме Феєнорд, а Наполі – Манчестер Сіті. Не вдалося здобути свою першу. У Борусі Дортмунд команда Ярмоленка на Кіпрі зіграла в нічию проти Апоела 1-1. З тим же рахунком завершився матч лідерів групи H – Реал Тоттенгем. Сенсаційно і надалі очолює квартет G – Бешикташ. Стамбульці обіграли Монако 2-1, а Лейпциг здолав Порту 3-2. Гольовим видалися матчі групи I – Ліверпуль знищив Марібор 7-0, а Севілля отримала 5 голів від Спартака 1-5. Сьогодні третій тур Ліги чемпіонів зіграє ще в 4 групах. Здобути третю перемогу в 3 матчах і залишитися лідером спробує Челсі, який прийматиме Рому. А Баварія у грі з Селтиком намагатиметься не відпустити у відрив ПСЖ. Адже парижани навряд чи втратять очки в матчі з аутсайдером Андерлехтом. Невдача Баварії у грі з ПСЖ 0-3 коштувала тренерського крісла Карло Анчелотті. Замінити італійського фахівця спробує Юп Хайнкес, для якого це буде перша гра на чолі Баварії в Єврокубках після 4-річної перерви. Цікаво, що востаннє це було у фіналі Ліги чемпіонів 2013-го, який мюнхенці виграли в Борусії. І хоча Селтик далеко не грант, як ПСЖ, досвідчений німець справедливо остерігається шотландців. Селтік – дуже агресивна команда. Минулого сезону в Лізі чемпіонів шотландці двічі зіграли в нічию проти Борусії та Манчестер Сіті. У цьому турнірі не буває легких матчів. Ми повинні бути максимально підготовленими. Перед сьогоднішньою грою в Селтика та Баварії по 3 очки, тож переможець вийде в одноосібні переслідувачі ПСЖ, який зійдеться з аутсайдером Андерлехтом. Непокоїти Хайнкеса можуть і кадрові втрати. Травмований точно не зіграє Рібері під питанням оборонці Бернат та Хаві Мартінес. Піти у відрив сьогодні спробує і Челсі. Лондонці мають змогу виграти третій матч поспіль у нинішній Лізі чемпіонів. Для цього аристократам потрібно вдома здолати Рому. Підопічні Антоніо Конте нині не у найкращому настрої. Дві поспіль поразки у прем'єр-лізі від Ман-Сіті та Крістал Пелес опустили чинного чемпіона Англії на 5-ту сходинку. Втім, у Єврокубках Челсі не програє, пропустивши лише один м'яч. Не допоможе синім ціла низка травмованих гравців Канте, Моузес та Дрінквотер. Під питанням вихід на поле Мурати. В'ячеслав Цимбалюк, «Факти ICTV». Завтра футбольні Єврокубки в Києві. На матч Ліги Європи УЄФА проти «Динамо» сьогодні приїжджає швейцарський «Янг Бойз». Ця гра може стати ключовою для динамівців. ICTV та «Динамо Київ» запрошує на НСК «Олімпійський». І ви можете виграти квитки на цей матч. Умови на сторінці «Фактів» у Фейсбук. Ентоні Джошуа свій наступний бій проведе проти Карлоса Такама. Француз 28 жовтня в Кардіфі замінить в рингу Куберта Пулєва, який травмувався. За словами промоутера Джошуа Едді Хьорна, Пулєв ушкодив плече під час спарингу. Для Такама ця новина стала несподіванкою, але він був у листі очікування, тому готується до поєдинку. Джошуа зізнався, що буде тепер переглядати стратегію на бій. Такамові нічого втрачати, нині він третій у рейтингу IBF, але може отримати одразу 3 пояси, які Ентоні Джошуа відібрав у Володимира Кличка у квітні на Вемблі. Він цікавий опонент, багато рухається, має сильний джеб. Він мені нагадує Майка Тайсона – закритий, невисокий, швидкий. Він любить лівий хук і доведеться бути особливо уважним, щоб не пропустити його удар через мою праву руку. Доведеться змінити тактику, але я впораюся.
Леся Цуренко заробила 7700 доларів у Москві. Єдина з українок, яка виступає на російському тенісному турнірі Кубок Кремля, вийшла до другого кола. У першому матчі друга ракетка України обіграла американку Кристіну МакГейл 7-6 та 6-3. Поразкою закінчився перший же матч Марії Шарапової перед рідною публікою після повернення у великий теніс. Росіянка відсиділа 15-місячну дискваліфікацію за вживання допінгу, а минулого тижня виграла перший турнір WTA. У Москві організатори люб'язно надали їй вайлдкарт, але це не допомогло. Шарапова програла в 8-й сіні Магдалені Рібаріковій 6-7 та 3-6. На словачку тепер чекає дуель проти Алізе Корне, яка вибила ще одну росіянку Катерину Макарову. Що ж, це все про спорт на цьому. Ми чекаємо нові факти. Дивіться нас у 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.